Уклін тобі високий, любить світе. Під такою назвою презентував авторський концерт Віктора Теличка у великій залі філармонії заслужений академічний Закарпатський народний хор. Концерт ювілейний. Віктору Теличку є чим пишатися. Композитор, піаніст, заслужений діяч мистецтв України, голова Закарпатського осередку Національної спілки композиторів України, лауреат всеукраїнських і обласних премій, а також викладач і організатор фестивалів. Кожен жанр має свої принадливі сторони. І, ну, оскільки я композитор-професіонал, то мені було просто дуже цікаво себе випробувати в різних жанрах. І так сталося, що на сьогоднішній день в мене є і фортепіанна музика, і електронна музика. Я сам писав за синтезатором. Музика для театру, музика для кіно, для народного хору, для академічного хору, для симфонічного оркестру, для камерного оркестру. Тому важко сказати, яка більше. І буває такими періодами, знаєте, от коли хочеться пописати, наприклад, тільки фортепіано, там, півроку. Автору понад півтори сотні музичних творів різних жанрів довелося обирати кращі для ювілейного вечору. В цій програмі прозвучать, з однієї сторони, ніби як традиційні обробки закарпатських народних пісень і танців, а з іншої сторони, трохи такі експериментальні. Ну, зокрема, там, наприклад, фольк-концерт, де поєднуються 5 старовинних закарпатських народних пісень, які складають певний сюжет. Ці пісні я взяв з легендарної збірки Задора Костю Милославського. От, ці пісні, наскільки мені відомо, ще ніким не оброблялися. Я думаю, що зараз бракує світлої, життєрадісної музики. І от мої ці два авторські концерти, якраз вони дають більше світлої, радісної, оптимістичної музики. Понад три десятка років Віктор Теличко співпрацює із Закарпатським народним хором. Багато творів за цей час написав саме для цього колективу, які і досі у репертуарі. Творчість Віктора Федоровича Теличка взагалі така особлива в теперішньому, в сучасному світі. Ви знаєте, якраз в нього є таке поєднання академічної школи, академізму і фольклору. Оце от така домінанта його творчості, якраз як поєднання, це органічне поєднання. І в цьому якраз родзинка його творчості. І оця народність його класичних творів, вона є дуже самобутньою, яскравою, такою неповторною, яка нам дуже подобається, і тому ми виконуємо з великим задоволенням його твори. Керівниця хору каже, музика Віктора Теличко надзвичайно образна, мелодійна, водночас глибока і вражає навіть темами, які бере автор. А твори не такі прості для виконання, тому далеко не будь-хто може виконати їх. Він дуже уміло, дуже майстерно знає фольклор Закарпаття. Це і румунський танок інвертіта, це і словацький танок Басильово-Цифри, це і німецький танок в нього є. Тобто різних національностей. Він прекрасно знає культуру нашого краю, і це все відображається, майстерно відображається в його музиці. Звичайно, якщо говорити про творчість Віктора Федоровича Теличка, то можна сказати, що вона надзвичайно різноманітна. Авторський вечір Віктора Теличка має ще й благодійну місію – підтримати Збройні Сили України. Адже сьогодні кожен на своєму фронті, і мистецький не менш важливий.